Алоха, шановні! Ну що, з вами на зв'язку знову я, Багмен. І сьогодні у нас буде випуск про новий бренд «Єдоніст». Що це таке? Це такий собі блогер-бокс. Зараз я вам все дістану, все покажу, звичайно. Від нового бренду, який мені приїхав буквально там десь місяць тому перед стартом продажів. Просто цілий мішок мерчухи. І окрім того, ще там була отака от історія. Це, власне, сам продукт тютюн «Єдоніст». Дуже красиво вони зайшли на ринок. Я вже давно не пам'ятаю, щоб нові бренди заходили з такою кількістю мерча. У нас, в принципі, мені здається, у старих брендів не у всіх є стільки. Так от, і досить прикольне все. Виглядає все дуже симпотно. Окрім самого блогербокса, да, це от такі от коробки з тютюном. Тут, власне, це як блок, типу. Тут буде у нас 1 кілограм або 10 100-грамових шайб. Збоку є напис, що це за смаки. Коротше, для магазинів, мені здається, це взагалі отвал башки. Ну, магазини і так, в принципі, як і всі пошановувачі кальянів, полюбляють отакі от, зараз вам покажу, шайби, да, бо вони зручні. Тут ще і з отакою от упаковкою. Ну, коротше, єдоністу респект. Що, давайте покажу вам, що там ще. Замірчуха. Заб'ємо чашечку і вже поспілкуємося подокладніше про це все. Підсовуйтесь. Блядь, от що потекло. Останній смак, який я ще не встиг прокурити, Tropic Food. І, власне, давайте розбиратись з упаковкою. Упаковка 100-грамова шайба, все досить класно, зручно. Тільки якщо ви спробуєте отак відкрити її, я зараз здивований, я не думав, що вийде. Бо зазвичай у мене виходила ось така от історія. Все якось так облазить, а потім, коли я написав «пред'явил єдоністу», то виявляється, оцю верхню стрічку просто треба було відривати. І отак має виглядати сама шайба. Ну, коротше, кому як зручно, ну, тут як пощастить, якщо ви будете просто силою відкривати. Далі, що нас тут зустрічає? Дуже крутий, красивий, брендований пакет. Тут, до речі, стікер можна відліпити. Наліпити, якщо ви хочете кудись там в інше місце пересипати. Хоча нелогічно, якщо є банка. От, пакет такий навіть по дотику Soft Touch. Коротше, єдоністу за пакування прям окремий респект. Є лінія відриву. Чікс. Ніколи у мене не виходить прям по ній відірвати. Оп. Полетіли. Пахне прям таким манго на першому фоні. Ну, зараз, коротше, покуримо, подивимось. То що нюхати просто так, да? Все одно воно куриться зазвичай не так, як пахне. Отже, що хочеться сказати по самій консистенції. Мені все дуже подобається. Дуже легко розпушити, нічого не липне, в міру вологий. Коротше, в плані роботи все дуже чітко. Майже я не зустрічав ніяких паличок, тому за це бренду теж окремий респект. Що стосовно забивки і контролю жару. Я раджу цей тютюн забивати, як у мене зараз тут, на прямоточній чаші.
можна забивати в дотик, не перейматись, спокійно тримає три вугілля на дотик. Але на прогрів, навіть якщо дотик, то і виробник, і я радимо 4 вугілля класти. Тому що на 3 вугіллях не розкривається повністю аромка. Ну от, плюс-мінус отака буде забівочка у нас в дотик. Погнали греть і будемо курити. Блять. Бучі дирочки веде. Ну що, наша чашечка забита, прогріта, полетіли байрактарчики. Прикольний смак. Отже, давайте докладніше про продукт «Єдиніст». Почнемо, давайте з фасовки, раз я вже тут все красиво розставив. Отже, у нас є супер рішення від бренду «Єдиніст». Отакі от бокси. Тут у нас 5 смаків по 20 грамів на одну забивку, типу як. Для того, щоб ви могли придбати такий бокс і ознайомитись одразу з 5 смаками або одразу 4 бокси придбати і познайомитись з 20 смаками, які є в першому випуску «Гедоніста», скажімо так. Дуже прикольне рішення. Я особисто знаю досить багато підписників, які одразу так і вирішили знайомитись з цим брендом. Респект. Рішення дуже круте. Єдиний момент, що 20 грамів от в цих от пакетиках, це треба прям, типу, підзаморочитись, підібрати чашку, щоб точно вистачило тютюну і так далі. От якщо б було б 25 грамів, то було б, мені здається, краще. Згодні? Напиши в коментарі. Так от, це у нас є перша фасовка, тобто можна сказати 20 грамів. Друга фасовка – це 100-грамові шайби. Ну і, власне, отака от історія – 200 грамів. Ще планують маленьку фасовку, а-ля там 40-50 грамів, але поки що без конкретики. Поки що її нема, є те, що я назвав. Отже, що це у нас за продукт? Це такий, можна сказати, вже ньюскульний продукт, в якому сенсі? Це ще колись задала тренд такий Smoke Mafia, робити тютюн, який буде грітись і куритись на 4 вугіллях. Потім підхопив лагом, і лагом через це здобув свою популярність. І зараз мені дуже подобається ця тенденція, що з'являються нові бренди, які роблять саме так, щоб на 3 вугіллях, ну, його не те, що неможливо спалити, він може куритись плюс-мінус на 3 вугіллях. Розігріти на 3? Єдиністу, так само як і лагому, треба 4 вугілля. По характеристикам давайте пробіжимось. Це у нас Burley і Virginia бленд в одному продукті. Да? Відповідно, ми отримуємо середню міцність. Якщо так казати, то це десь 5-6 по 10-бальній шкалі. Да? Це я, як завжди, беру нормальні умови, так би мовити. Але вони пішли вперед, і 21-й смак з першого такого загального дропу називається він Burley. Це, власне, підсилювач міцності. Бустер міцності, хто як називає. Він у нас іде одразу вологим, не сухий просто тютюн. І додавати його до 30% радить саме виробник. Власне, я, типу, додав 30% до, вже не пам'ятаю, якого смаку. І це курилось досить міцно. Мені прям те, що треба. Коротше, за оцю штуку окремий лайк за Burley. Стосовно ще присмаку, присмаку він особливо не дає. Мінімально щось відчувається, але суть в тому, що це такий самий Burley, як використовується в бленді в самому продукті. Тому сильно великий присмак ви не відчуєте. За це окремий лайк. Тепер, що стосується температури. Повторюсь ще раз. Щоб нормально його покурити, нормально відчути смак, треба 4 вугілля. Записали, їдемо далі. Переходимо тепер, власне, до смаків. І давайте почнемо. Зараз я так собі тут розставлю, щоб все бачити. З топчиків, по традиції.
В топчик я можу занести саме серед цього бренду Pineapple Twist, досить гарний, смачний ананас, не ананасовий сік. Вишня. Вишня чимось так нагадує таку олдскульну аромку. Мені зайшло. Далі, Sexy Coco. Це, власне, кокос. Такий, можна сказати, десертний смак. Теж лайк. Lemon Tea Cup. Типу, як лимонний чай. Причому, що лимон прям дуже на передньому плані. І лимон дуже приємний. Звичайно, в цьому відео є розіграш. І розігрувати я буду сьогодні мерч від Гедоніста. Що треба зробити? По традиції, треба зайти в коментарі, написати будь-який коментар стосовно бренду Гедоніст. Ну, як мінімум, як вам от це все виглядає, наскільки круто. І не забудьте залишити свій нікнейм Інстаграма. Нагадую, якщо є в нікнейму крапка, то краще її прописати словами, тому що YouTube якийсь трошки пришмандьоханий. Так от, треба ще додатково бути підписаним на мій YouTube канал, треба поставити лайк цьому відосику, і треба бути підписаним на інсту мою і на інсту Гедоніста. І, звичайно, не забуваємо зробити донат. На один коментар, один донат в 30 гривень. Посилання на банку, як завжди, в описі. Тепер давайте розберемось з антитопами. Тут є ще, до речі, два смаки. Я про них забув сказати, але зараз ми до них повернемось, поки про них нічого не скажу. Отже, Big Small Melon. Дуже дивна динька. Вона така, типу, як з присмаком парфумів, скажімо так. Далі, Battle Orange. Досить гарний апельсин. В принципі, серед цього тютюну я навіть можу його занести в топ. Але загалом, ну, апельсин до прям топчика не дотягує. Але, знов таки, якщо порівнювати на нашому українському ринку, то апельсин досить гарний. Скажімо так, в топі серед апельсинів на українському ринку. Далі, Apple Granny, зелене яблуко, антитопчик. Nice Berries. Теж антитоп. Apple Granny, вибачаюсь, не антитоп, нормальний смак. Power Shock – це Energetic з ківі. Досить непоганий смак. Близько до топу, я б навіть так сказав. Cream Cookie – мені як фанатику десертних смаків не зовсім зрозуміло, тому що саме печива там наче не особливо чути. Але сам смак приємний, в мікси він, я думаю, буде дуже гарно залітати. І Double Courant, останній смак серед тих, які у мене тут були, а ні, ще Tropic Food, який я зараз курю. Double Courant мені зайшов. Гарна, непогана смородина, досить приємна і в міксах гарно себе почувається, тому якось так. І, власне, Tropic Food, останній з 21 смаку від Гедоніста, я занесу. Занесу до нормальних смаків. До топчику він не дотягує, хоча аромат з банки прям дуже приємний. До топчику він по ароматиці, як на мене, не дотягує, але смак сам по собі непоганий, це дійсно щось тропічне. Я відчуваю манго, щось ще з ним, але це точно не маракуя, не ананас. Про всяк випадок, як відчувається при курінні. Загалом, теж гарний смак. І дві новинки. Це смак номер 21 і 22. 21 – це Барбі Гам. Чому Барбі? Не зрозуміло. Можливо, це був натяк, що типу як а-ля Барбарисова? Ну, не знаю. І Блюміст Гам. Навіщо випускати одразу дві жуйки, запитайте ви мене. А я скажу, а я сам не знаю. Запитайте у Гедоніста. Насправді, присмак гумки там лайтовий, скажімо так, він фоновий. Барбі Гам, можливо, я, звичайно, висадився, але мені відчувається тут барбарис і ще якісь ягодки, типу а-ля лісові ягоди. Досить прикольний смак, мені сподобався. Ну і Блюміст Гам я не берусь оцінювати, тому що це класична така, типу, чорниця. Отже, якась така історія. В результаті, що ми маємо? 100-грамові упаковки в роздріб коштують
300 гривень. 200 грамовий, зараз тут з'являться всі цінники, бо я можу помилитись, вже трошки поплив, не можу згадати. На ці кошти досить непоганий продукт. Не можу його назвати прям супер топовим зараз, бо є певні аромки, які досить суперечливі. Я в чатіку в Телеграмі намагався поспілкуватись з хейтерами цього бренду, з людьми, яким взагалі нічого особливо не зайшло. Як такових прям хейтерів немає, по факту, якщо розібратись. Що я маю на увазі, що люди не кажуть про те, що це прям гівно продукт в плані куріння, да? Але він просто норм. Я, в принципі, плюс-мінус розділяю цю позицію, але для мене він між норм і топ. Ось так. Все, що я можу сказати, це респект бренду «Гедоніст» за підхід, за пакування, за певні смаки і успіхів, і розвитку, і давайте нам ще якихось цікавих смаків. Обов'язково рекомендую спробувати ті смаки, які я відніс в топчик. Ананаси, вишні там і так далі. На цьому сьогодні все. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення, на жаль, досі продовжується. Тому підтримуйте ЗСУ. Слава Україні! Па-па! Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you?